В Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Вітаю. 7 ворожих обстрілів зафіксовано попередньої доби на сході України. Двох наших бійців поранено. Противник не припиняє збройних провокацій. Застосовував артилерійські системи, міномети та стрілецьку зброю. Найгарячіше було біля Кримського, Красногорівки та Новомихайлівки. Українські армійці гідно відповіли окупантам. За даними розвідки, знищено 3 бойовиків, 5 поранено. Оце що? Це, мабуть, 82-й міномет. Десь же близько. Десь близько приходить вже біля нас. Передова неподалік селища Луганського. Земля довкола здригається від потужних вибухів. Окупанти ніби оскаженіли. Достовірна інформація про те, що з території Російської Федерації на територію тимчасово непідконтрольної України завезено більше 20 вагонів з боєприпасами різного типу та різних калібрів. Ворог гатить із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Нерідко бойовики пускають у хід ще й панцерники. На даний час, десь 120-й калібр більше всього. Може, з мінометів, може, і савушки. Хочуть немножко накалити обстановку перед виборами, це зараз очевидно. Напередодні ввечері в цій місцевості було тяжко поранено одного нашого бійця. Нині за життя хлопця борються медики. Ворожі снайпери не дрімають, тож на відкритих ділянках тільки перебіжками. По нам одиночними точно не скажемо, що то снайпер. Можливо, снайпер бив по бійницях. Але й наші військові перед супротивником у боргу не лишилися. Підбили вантажівку з боєприпасами. Ворожа сторона намагалася завести боєприпаси, але наші хлопці відпрацювали удало, як кажуть. Пряме попадання по їхній техніці. З їхньої сторони, мабуть, є втрати. Хлопці зауважують, що ближче до президентських виборів, то гарячіше стає на передовій. Утім, запевняють, дестабілізувати фронт бойовикам не вдасться. Не ті часи. З Донецької області Ігор Левонок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер». ЦВК завершила реєстрацію міжнародних спостерігачів на виборах президента України. Їх майже 2,5 тисячі. Росіян серед них не буде. Також міністр юстиції Павло Петренко повідомив, суди напередодні перегонів працюватимуть у спеціальному режимі, а в день голосування – цілодобово, щоб оперативно розглядати скарги стосовно порушення виборчого законодавства. Українські правоохоронці та рятувальники теж перейшли на посилений режим служби. Правопорядок у Україні в день голосування забезпечуватимуть 35 тисяч силовиків. Це і полісмени, і нацгвардійці, і прикордонники. Правоохоронці вже взяли під охорону частину дільниць, повідомили в МВС. А в ДСНС створили оперативний міжвідомчий штаб. Там цілодобово чергуватимуть оперативні групи, які вестимуть моніторинг ситуації. Більшість будівель з дільницями для голосування рятувальники вже перевірили. Біля кожної з них чергуватимуть пожежні пости. Один із районів Ужгорода потопає у відходах. Непотріб усюди – посеред вулиць, на залізничних коліях і на березі річки. Стихійні сміттєзвалища виникають щоразу в нових місцях. А самі ужгородці сперечаються, хто ж має прибрати їхні вулиці. Стою буквально за 900 метрів від центру міста. Нехай буде кілометр. Не під лісом, не десь за містом. Буквально за 5 хвилин від центру. Ось це відео Тибері відзняв під час прогулянки зі своїм улюбленцем. Вирішив піти до річки, де в дитинстві відпочивав з друзями. Та не повірив своїм очам. Я кожен день проводив тут час. З друзями ходили, постійно купалися на річці. Але в таких умовах тепер тут аж ніяк не відпочинеш. Сміттям засипані узбережжя, колії, футбольне поле і навіть джерело з мінеральною водою. У міській раді кажуть, про ситуацію знають. Утім, територія має балансоутримувача. Дане сміттєзвалище знаходиться на ухилі в охоронній зоні залізничної колії. Згідно закону України про благоустрій, організації, установи, підприємства, яким надані земельні ділянки в користування, зобов'язані забезпечити належний благоустрій.
Балансоутримувачем є «Укрзалізниця». Від коментарів на камеру там відмовляються. Телефоном розповідають, утримують територію лише біля колії. А сміття розкидане далеко за її межами. Не раз писали звернення в міську раду з проханням прибрати, але марно. Органи місцевого самоврядування зобов'язані забезпечити ліквідацію несанкціонованих і неконтрольованих звалищ відходів згідно 21 статті Закону України про відходи. Просимо вжити заходів щодо усунення самовільного нагромадження сміттєвих відходів. Керівництво «Укрзалізниці» запевняє, територію прибирали, однак чистота тут надовго не затримується. Відхрещуються від ділянки і в компанії, яка відповідає за вивезення сміття у місті. Кажуть, встановили габаритний контейнер для поселення ромів, розташованого поруч. На сьогоднішній день там знов і знов оці сміттєзвалища з'являються. Тут, звичайно, потрібно проводити з ними виховну роботу. 40% є заключених угод на даній території. Це надзвичайно мало. Доки чиновники з'ясовують, хто має прибирати, купи сміття й далі зустрічають туристів на в'їзді в місто. Їде через Кам'яницю, через Невицьке, там гарні зелені гори. І ось Ужгород зустрічає з таким сміттєзвалищем. Це плачевна ситуація. Ужгородець Тиберій закликає мерію організувати людей, щоб провести толоку. Хлопець сподівається, що його таки почують. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. А у столиці подружжя волонтерів влаштували притулок для безхатьків. Для цього винайняли дві квартири. Їхні мешканці – це переважно пенсіонери та люди з інвалідністю, які не можуть вижити на вулиці, але прагнуть змінити своє життя. Докладніше в сюжеті Катерини Сривкової. Кому на вулиці добре жити? На вулиці жити – це ще так. Якщо ще бачиш, а так як мені, що я не бачу, то це взагалі, це страшно. Микола опинився на вулиці через катаракту. Чоловік не місцевий, працював доки міг, жодних родичів у нього не лишилося. Тож коли втратив зір, йти вже було нікуди. Як працював, жив на квартирі, все. А потім вже як я не працював, вже за квартиру не було чим платити. Немає чим платити, немає де жити. То я тоді останнє час там, де робив в охрані, то там на базарі я трохи проживав. Притулок створили саме для таких, як Микола, хто через стан здоров'я неспроможний вижити на вулиці. Люди мешкають у двох квартирах, орендованих коштом волонтерів. Одночасно тут можуть проживати 12 осіб. Олексій каже, допомагати вирішив, бо свого часу усе відчув на собі. Теж колишній бездомний, я майже 4 роки прожив на вулиці. Наша ціль не просто там нагодувати людину, там підлічити, відновити документи. Наша ціль – зробити так, щоб людина пішла з вулиці. Безхатькам допомагають відновити документи, забезпечують їжею, ліками та психологічною допомогою. Тут кожен з мешканців намагається приносити користь, як уміє. Вяжу носочки. Може бути, кому-то треба буде. От у нас є кому носити. Хоч і на інвалідному візку, Андрій тричі на день готує їжу для усіх мешканців притулку. Андрій теж не киянин, винаймав квартиру. Працював на будівництві та через хворобу втратив і роботу, і житло. Колишня дружина – єдина близька людина, наразі у психіатричній лікарні. Андрій понад 2 роки жив на вулиці. Каже, ледь не наклав на себе руки. Я вже так відчаявся. Я дуже боявся, щоб не почати пити, тому що я колись дуже сильно пив, потім я це діло забросив, добрався я до лісу. Але так вийшло, що мене просто побачили. Безхатченки можуть перебувати у притулку стільки, скільки необхідно, щоб оговтатися та обрати для себе іншу долю. В залежності від бажання людини ми оформлюємо і або в геріатричний там державний заклад, або шукаємо для неї християнський, або там якийсь приватний притулок. А тих, хто в змозі заробляти самі гроші, але таких дуже мало, тим ми допомагаємо влаштуватись на роботу. Майже за 3 роки тут допомогли близько 100 безхатьків. Більшість із них пішли з вулиць. Катерина Сирокова, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал «Інтер». Учасників 24-ї української антарктичної експедиції напередодні проведжали в Києві. На станцію «Академік Вернадський» вирушили 12 полярників. Що планують досліджувати та які особливості цьогорічної зимівлі – в матеріалі Магди Крововяз. Наталія – одна із 2 жінок, які вперше за останні 20 років увійшли до складу учасників антарктичної експедиції. Її місія – стежити за здоров'ям полярників. Жінка розповідає, щойно почула про конкурс, одразу ж подала заявку. Найважче, як і для всіх, мабуть, те, що це далеко ізоляція від родини. Крім того, що я лікар на станції, я маю ще
наукове навантаження, це біологічні дослідження, геофізичні і медико-фізіологічні також. Якщо для Наталі це перший такий досвід, то для Олександра ця експедиція вже п'ята. Він метеоролог, каже, їде, бо не може залишити свою дослідницьку програму. Найважчу новину про від'їзд полярника сприйняла родина. Ну, всі скучають, вони плачуть. Вчора плакали, лізли мені прямо в сумку. У мене діти маленькі. Ну, жена знала, що так буде. В этот раз мені дуже сильно понравилась команда. Во-вторых, у мене є своя програма океанологічних исследований, которую мені нужно дальше продолжать, щоб увидеть потом динамику, как это все води под шельфовими ледниками там розпресняються і уходять. Учасників уперше відібрали на відкритому конкурсі. Свої заявки надіслали майже 180 охочих, однак відібрали лише 12. Протягом місяця їх готували в спеціальному центрі. Вони навіть жили в умовах, наближених до тих, що будуть на станції. Це потрібно для злагодженої роботи команди, каже керівник експедиції. Цьогоріч у планах його команди продовжити досліджувати зміну клімату, озонову діру, популяцію пінгвінів та їй нові напрямки роботи. Будемо досліджувати поширення мікропластику в організмах, досліджувати зараз більше, складати базу даних по міграції кітів, яка раніше не робилась, дослідження нові, от, власне, іоносфери. Зараз проводяться це дослідження магнітного поля Землі. Також будуть досліджувати, як на працездатність самих полярників впливають такі явища, як короткий день чи полярна ніч. Прибудуть науковці на станцію саме напередодні президентських виборів. Кажуть, осторонь не залишаться, проголосують прямо на станції. Це буде найвіддаленіша антарктична виборча дільниця. Магда Краєв'яз, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Святкування Дня волі у Білорусі закінчилося масовими затриманнями. З центра Мінська поліцейські доправили у відділок півтора десятка активістів, опозиційних політиків та музикантів. Правопорушень їм не інкримінували, лише провели профілактичну бесіду, склали протокол і надвечір відпустили. 25 березня виповнився 101 рік від створення Білоруської Народної Республіки. Як самостійна держава вона проіснувала лише рік, але стала символом для нинішнього національного руху в країні. На Близькому Сході не припиняються обстріли між Ізраїлем та Газою. Тель-Авів стверджує, уночі палестинці випустили ракету по південних районах країни, минулося без постраждалих. Представники Хамасу також заявляють, що Ізраїль й далі завдає ударів, попри досягнуті за посередництвом Єгипту домовленості стосовно перемир'я. Ситуація загострилася напередодні, коли випущена палестинськими радикалами ракета поранила 7 людей у передмісті Тель-Авіву. У відповідь єврейська держава обстріляла цілі на всій території анклаву. У Венесуелі знову блекаут. Масштабне вимкнення електрики сталося одразу в кількох штатах. Без світла залишилися і райони Каракаса. Зокрема, в центрі, де розташовані президентські палаці, більшість міністерств. Влада закрила метро у столиці. В уряді заявили знеструмлення через кібератаку на гідроелектростанцію. Попередній блекаут охопив майже всю Венесуелу 7 березня. Відновити електропостачання вдалося лише через 5 днів. Знедолених коней рятують у французькому департаменті Орн. У місцевому притулку прихистили скакунів, над якими колись знущалися господарі. Як живеться тваринам у новому середовищі – дивімося далі. Незрячі коні Маркус та Тіт потроху повертаються до нормального життя. Цих двох відібрали в господарів, які жорстоко з ними поводилися. Тепер вони живуть на півночі Франції у притулку для скокунів, організованому спільнотою зоозахисників. І навіть пастися ходять лише під наглядом доглядачів. Притулок почав діяти 5 років тому, і за цей час тут зібралося понад 200 коней, поні та навіть ослів, які постраждали від людських рук. Багатьох із них колишні господарі залишили просто посеред поля, декого не поїли й не годували. Щороку мешканців притулку більшає, з ними працюють 20 доглядачів та 40 волонтерів. Щороку нам доводиться будувати нову стайню. Одну ми звели як місце для лікування, тут є конструкції, щоб підіймати коней, які самі не можуть встати, а також медпункт.
Половина коней, як ті незрячі Маркус та Тіт, уже ніколи не покинуть притулку. Це або дуже скалічені долою, або ж старі тварини, які пристосовуватися до нових господарів уже не зможуть. Але інша половина копитних тут тимчасово. Спільнота радо підшукує їм дім. Доки не з'явився притулок, коні були розкидані по всій Франції в різних притулках. Було дуже складно організувати пошук нових власників для цих тварин, бо ми навіть не знали, які вони за характером. Сьогодні всіх коней ми перевезли сюди, тож тепер зможемо краще розуміти особливості кожного з них і підібрати їм відповідну домівку. Тварин новим власникам віддають вакцинованими і з усією потрібною документацією. Ціна теж символічна. У притулку кажуть, найохочіше люди забирають ослів та поні, а ось коней прилаштувати складніше. Більшість шукає скакунів для перегонів, а жеребці з притулку, які пережили знущання, часто до цього не готові. Вони завітають до нас додому, щоб оцінити, чи можемо ми собі взяти поні, чи відповідаємо всім критеріям. І аж після цього запропонують нам варіанти, і ми приїдемо подивитися на них. Майбутніх господарів і умови утримання тварин перевіряють дуже прискіпливо. Працівники притулку вимагають, щоб їхнім вихованцям виділили щонайменше гектар землі, стайню з надійною покрівлею, а головне – забезпечили щоденний догляд. Віталія Кушмарук, новини, телеканал «Інтер». Шведський митець записав на платівку шипіння таблеток. Олександр Хоглунд каже, щоб підібрати ідеальне звучання, перепробував медикаменти з різних країн. Найвиразніші, на його думку, німецькі пігулки. Доробок шведа дуже схожий на скрипіння старої платівки. Хоглунд вважає, саме ці звуки створюють веселі атмосферу затишку, хоча така музика до вподоби далеко не всім. Спочатку я дуже багато слухав, як звучать таблетки шипучки, і визначив 10 найкращих. Тоді я експериментував з різними видами скла, з різною кількістю води і навіть записував у різних приміщеннях, щоб відшукати найсприятливіші умови для запису коротких звуків. Незвичайне кафе у Бангкоку пропонує відпочити у товаристві коргі. 12 собак радісно зустрічають клієнтів, вони дозволяють гратися, пестити і годувати себе доскочу. Ця порода останнім часом набирає популярності у Таїланді. Невеликі песики, надзвичайно милі і товариські. Власниця коргі закладу каже, і не думала про таку розвагу для відвідувачів, але несподіваний припліт її улюблениці надихнув поділитися радістю спілкування з веселими тваринами. Вартість такого релаксу – близько 11 доларів, і охочих викласти за це гроші не бракує. А мексиканці встановили світовий рекорд із наймасовішої дегустації текіли. За підрахунками представників книги Гіннеса, скуштувати національний продукт на головному майдані Гвадалахари зібралося 1500 людей. Народному журі запропонували оцінити смак, міцність та зовнішній вигляд трьох видів напою. Багато не наливали, лише по 50 грамів кожного сорту. На все пішло близько 500 пляшок. Ось такі новини. Я бажаю вам плідного дня, гарного настрою і дякую за цей ранок. О півдні буде наступний випуск новин, а ми побачимося завтра. На все добре.